На данный момент здесь будет происходить забор биологического материала на исследование на коронавирус. Здесь представлены пробирки с транспортной средой, куда будет помещаться биологический материал. И с соблюдением холодовой цепи будет направляться в спецлабораторию для ПЦР-диагностики. Берется мазок с носа и рота, из ротовой полости специальными тампонами. Помещается в пробирку, потом помещается в холодовой шкаф и транспортируется в лабораторию. Наразі ми вже використали більш ніж 300 штук. Стосовно категорії сіп, яка буде досліджуватись та яку ми будемо тестувати, ми відштовхувалися від того, що це посадові особи, які найбільш контактують в себе в підрозділі та з цивільним населенням. До таких категорій осіб, наприклад, відносяться там, якщо ми беремо в управлінні бригади, це командир бригади, наприклад, там прес-офіцер. Тобто, якщо ми беремо на рівень нижче, якщо ми беремо рівень батальйону, то це так само командир батальйону, це там офіцер-психолог батальйону, і так вище, тобто нижче. Ми плануємо, що десь орієнтовно до кінця тижня, я думаю, що ми охопимо всі бригади, які знаходяться наразі на сході України. До моменту виявлення у військовослужбовців вони виконують свої обов'язки. У разі виявлення у будь-якій там військовій частині військовослужбовця з підозрою на коронавірус, його одразу буде ізольовано і переведено до спеціалізованих медичних закладів. Лікування коронавірусом у військових частинах не передбачено, це буде зроблено тільки у спеціалізованих медичних закладах.